Завдяки виділеним з міського бюджету коштам вдалося відремонтувати приміщення для денного стаціонару в Смілянському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Також облаштували інклюзивний туалет для людей з обмеженими можливостями та закупили необхідне обладнання. Ми стараємося надати своїм пацієнтам самі найкращі умови. Раніше ліжка у нас були старого образця. Зараз у нас ліжка більш нові, у нас зручні нові матраси. Пацієнтам дуже комфортно. І ліжка не провалюється, ліжка стала у нас більш широке. Кожного ліжечка у нас стоїть тумбочки, сюди пацієнти можуть собі поставити свої речі, сумки, те, що вони з собою приносять. У нас є шкаф, де люди вішають у нас свої речі. У нас є на кожного пацієнта по вішаку. І тепер зараз у нас настало холодно, тепер у пацієнтів є ковдра. Так що тепер кожному ми пацієнту, який приходить, ми видаємо по ковдрі. У нас поставлені матові вікна, щоб пацієнтам було зручно, щоб сонячне світло не попадало. І ще коло нашого постійно стоїть антисептик, щоб пацієнти, коли приходили, вони могли продезінфікувати руки. Пацієнти тут можуть пройти огляд, отримати рекомендації лікаря та необхідні медичні маніпуляції, такі як проведення внутрішньовенних крапельних інфузій, внутрішньом'язового та підшкірного введення ліків тощо. Це наш маніпуляційний кабінет. Тут у нас рукомийник, тут ми моємо руки, у нас тут висять дозатори, відро з педалькою і рушнички. Тут ми всі проводимо наші маніпуляційні процедури. Це крісло, тут пацієнт сідає, тут проводяться всі процедури з пацієнтом. Це наше місце робоче, де ми свої записуємо документацію. Це наша санітарна кімната. Тут у нас стоїть бойлер, тут у нас є тепла вода. Подається для пацієнтів тепла вода. Тут у нас є отакі поручні, щоб нашим пацієнтам було зручно. Унітаз такими теж поручнями. Маємо зазначити, що ремонтні роботи будівлі закладу майже за 60 років існування лікарні проводяться чи не вперше. За кошти міста центр первинної медико-санітарної допомоги відремонтував дах, у приміщенні замінили вікна та облаштували блискавкозахист. Проте це не всі заплановані роботи з організації комфортних умов як для пацієнтів, так і для персоналу. За словами головного лікаря Максима Журавля, нині власним коштом в лікарні проводиться ремонт інфекційного кабінету, який в майбутньому буде використовуватися як ізолятор. Інфекційні хвороби ж ніхто не відміняв. Ковід ковідом, але ж у нас є і той же самий грип. І в нас є і туберкульоз, який, кстати, піднімає голову на Черкащині. Не забуваємо про те, що в країні військовий стан, а люба війна йде пліч-опліч з епідеміями. Оцей буде кабінет і будується для того, щоб цих людей відділяти від основних пацієнтів. Та буде знаходитися лікар, який приймає, який зможе продіагностувати. Так, да, ця хвороба, це інша хвороба. Якщо це інфекційна хвороба, вже буде один маршрут пацієнта. Якщо це соматична якась хвороба, це буде інший маршрут пацієнта, і пацієнт вже буде двигатися відповідно цього маршруту. Наразі денний стаціонар обслуговує пацієнтів, які задекларовані в першій та другій амбулаторії. Це приблизно до 20 тисяч осіб. Графік його роботи з 8 до 16 години щоденно, крім вихідних. А ремонтні роботи – це черговий крок до виведення смілянської медицини на більш доступний та якісний рівень.